Позачергова 30-та сесія Смілянської міської ради 8-го скликання стала історичною. Адже депутати одноголосно затвердили генеральний план та план зонування території Сміли. Цього наша громада чекала майже 30 років. Останній раз цей документ затверджувався у 1992 році. Проголосували депутати і за декілька питань, що врегулювали обмін земельними ділянками і дали змогу розширити межі Загреблянського кладовища. Це було соціально важливе питання, що потребувало вирішення. Також на розгляд депутатів було винесено проєкт рішення про зміни до бюджету міста. Це було пов'язано із надходженням субвенцій з держбюджету у сумі майже 50 мільйонів гривень. Це кошти, які будуть спрямовані на лікарню, на ремонт в сумі 21 мільйон 400 тисяч 82 гривні, на ремонт системи киснепостачання 6 мільйонів 128 тисяч 637 гривень. Управлінню освіти кошти будуть спрямовані в сумі 11 мільйонів 14 тисяч 527 гривень. Управлінню житлово-комунального господарства в сумі 10 мільйонів 102 тисячі 362 гривні. І там є перерозподіл, теж збільшується призначення по субвенції, яка була раніше передбачена в жовтневому розпорядженні. Цим рішенням ми теж збільшуємо, другий пункт у нас йде перерозподіл бюджетних призначень в межах річних розпису в результаті звернень головних розпорядників коштів і залучаємо на видатки кошти спеціального фонду, а саме бюджету розвитку в сумі 1 мільйон 90 тисяч на капітальні видатки по наших бюджетних установах. Це кошти, які надійшли від продажу землі в сумі 1 мільйон 90 тисяч 100 гривень, а саме управлінню освіти кошти будуть передбачені в сумі 1 мільйон 61 тисяча гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення комплексної державної експертизи кошторисної частини на об'єкт будівництва, капітальний ремонт будівлі та благоустрій прилеглої території навчального комплексу «Лідер». І 29 тисяч 100 гривень кошти будуть передбачені головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства на виготовлення проектно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту реконструкції спортивного майданчику з облаштуванням волейбольного та баскетбольного поля по вулиці Філатова, 8. Виділяємо кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на ліцей «Лідер». У нас є певні домовленості з обласною державною адміністрацією для того, щоб в наступному році виконати комплексний ремонт будівлі, це і утеплення, і зовнішні, і внутрішні роботи, це благоустрій всієї території. Нам попередньо погодили участь в програмі Державного фонду регіонального розвитку. Плюс-мінус загальна кошторисна вартість, ну ми вже побачимо після виготовлення проєктно-кошторисної документації, буде складати близько 70 мільйонів гривень. Тому ми хочемо все ж таки поучаствувати у фонді, Державному фонді регіонального розвитку на наступний рік. І якщо нам все вдасться, то в наступному році комплексно відремонтувати одну з найбільших шкіл нашого міста, центральну школу, ліцей «Лідер» на території міста. Сергій Ананко також зазначив, що кошти, які надходять із держбюджету на соцекономрозвиток, будуть використовуватися і в цьому, і в наступному році. 2021 рік, 2022. Деякі на закупівлю матеріалів заходять на 2021 рік, зокрема, це насосне обладнання, мулопромивна і інша там техніка заходить на 2021 рік, уже Смілянським комунальним підприємством «ВодГЕО» оголошені процедури закупівлі. Крім того, капітальний ремонт віконних блоків і дверей також на 2021 рік, а ті великі об'єкти по кисневій станції, по ремонту благоустрою лікарні у нас буде проведені, коли будуть проведені торги, ми будемо зазначати виконання робіт у 2021-2022 роках.